Зараз ми запускаємо масштабний навчальний курс з блокчейну та криптограмотності. Його зможе безкоштовно пройти кожен українець, щоб використовувати отримані навички для підтримки та зміцнення цифрової економіки. Успіхів та наснаги у навчанні! Важлива особливість нашого курсу в тому, що він є прикладним і охоплює 100 годин практики і теорії. В результаті навчання українці знатимуться на користуванні гаманцями, створенні DAO, створенні мультипідпису та різноманітних обмінах, розумітимуть базові засади технологій, що лежать в основі блокчейн-проєктів, знатимуться на принципах майнінгу, алгоритмів консенсусу, можливостях та ризиках торгівлі цифровими активами та отримують ще безліч корисних навичок. Курс абсолютно безкоштовний та відкритий для всіх охочих, незважаючи на вік, освіту чи територію проживання. Наша мета – навчити якомога більше людей використовувати новітні технології для досягнення позитивних цілей на благо світу. Ті ідеї і лягли в основу створення цього курсу.